Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск. И он посвящен завершающим 2 дням января 2024 года и первым 3 дням уже февраля, тоже 2024 года. То есть 30 января по 3 включительно февраля сейчас мы рассмотрим все важные дела. И как всегда, в первую очередь агрогороскоп. Итак, у нас 30 и 31 января здесь практически чистая энергия весов. Кроме 30 после 11 часов уже можно будет сеять семена. Сейчас разберем, что мы можем сеять. И 1 февраля Луна без курса с 11 часов 4 минут до 22:37 минут. Поэтому здесь нужно успеть 1 до 10 часов. Что мы можем здесь посеять или посадить? Мы можем сеять семена корнеплодных овощей. Это может быть и морковь, и свекла. Это южные регионы и теплицы, и теплые страны. И картофель ранних сортов в теплицах. Да, можно еще и посеять сельдерей корневую петрушку. Ну, где у кого есть какая возможность, можно это сделать. Но вот эти культуры в весах будут хорошо храниться. И можно и для ранних сортов, для того, чтобы для продажи можно посадить, а можно и посадить для того, чтобы сохранить вот эти ранние сорта и еще раз возможно посадить. Ну, варианты разные есть. Самое главное, что это ранние сорта картофеля, которые будут храниться 30 после 11 часов, 31 высаживаем, 1 до 10 часов утра. С рассадой как мы работаем? То же самое. Весы – это хорошее время из всех знаков воздушных. Самый лучший знак, хороший результат. И вот 30 начинаем с 11 часов, 31 все 24 часа, а 1 февраля нужно завершить работу с рассадой до 10 часов утра. Для цветов и комнатных растений здесь очень важно вспомнить о том, что мы храним, где-то есть луковицы летних цветов, и их нужно проверить, если нужно полечить обязательно. Далее мы можем провести зеленые операции в эти дни и провести защитные мероприятия от вредителей и болезней. Это 30-31, а 1 желательно уже завершить эти все работы до 22 часов. У нас зеленые операции до 16 часов, прошу прощения. А вот поливы уже можно с 22 часов 30 минут провести и для рассады цветов, и цветочные растения у нас в домах, и комнатные любые растения. Очень много сейчас растений. Кто-то экзотику выращивает, кто-то цветы, кто-то просто листики. Вот это можно делать, все эти работы. Идем дальше. Поливы и подкормки. Знак весов. 30-31 не поливаем, не подкармливаем. 1 февраля после 22 часов 30 минут можно уже поливать. Немножечко прошло где-то полчасика, и можно следующую партию уже подкормочки с водичкой дать, и будет все хорошо. В саду хорошее время уже для обрезки, для зеленых операций в теплых странах. Вот обрезку и зеленые операции нужно будет завершить 1 февраля до 16 часов. 30-31 здесь все нормально. Зеленые операции у нас то же самое 30-31 все сутки, а 1 нужно до 16 часов. Для теплых стран, там, где собирают урожай, актуально сбор 30-31, 1 до 16 часов. Это та продукция, которая будет хорошо храниться, и можно делать заготовки. Снова же заготовки 30-31 и 1 до 16 часов. Не планируем квашение капусты. Можно настойки готовить 30-31,
1 до 16 часов. А вот собирать лекарственные травы можно 30, 31 и 1 до 12 часов дня. Это касается теплых стран. Рыбалку не планируем на эти 3 дня. Комнатные овощи, для них актуальны зеленые операции, защитные мероприятия и уже первого полива и подкормки после 23 часов ночи. Инкубацию на эти 3 дня не планируем. А уже сейчас, в следующие дни, вы посмотрите, что мы будем предпринимать для того, чтобы получить цыплят. 2 и 3 февраля. Суббота и пятница. Такие вот дни очень интересные. Но здесь будет по кусочку у нас работа. Почему? Потому что у нас будет переход Луны из 3 в 4 фазу. А значит, будет 24 часа отрезаны от работы. Поэтому у нас, смотрите, 2 мы до 14 часов. Вот с 14 начнется вот этот стрессовый период. Поэтому до 14 мы можем посеять в Скорпионе редис, дайкон, будут сочные. Можно свеклу и морковь посеять семена, и картофель ранних сортов. Но картофель не будет храниться, зато хороший урожай получают в теплицах и в теплых странах. Это мы отвечаем на вопросы тех, кто выращивает ранние сорта для продажи. Это вот хороший период 2 до 14, а 3 уже после 14 как раз завершится вот этот стрессовый период перехода Луны из 3 в 4 фазу. Снова же, что мы можем здесь сеять? Редис, семена редиса, дайкона, свеклы, моркови и картофель в теплицах. По посевам мы разобрались. Рассада. Снова же будет разделение такое. До 14 часов работаем с рассадой, пикировка, перевалка, пересадка. А 3, это 2, а 3 только после 14 и до конца суток. Для цветов рассадные цветочки очень у многих уже растут. Пикировку, пожалуйста, до 14 часов. А после 14 у нас уже будет, это у нас 2 до 14 пикировка, а поливы и подкормки все 24 часа. 3 после 14 часов пикировка, перевалка, пересадка, ну и поливы, подкормки 24 часа. Поливы 2 и 3 проводим, подкормки тоже очень эффективны. В саду защита от грызунов и зайцев. Зеленые операции не планируем, не собираем урожай, не делаем заготовки, не квасим капусту, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно запланировать. Для комнатных овощей актуальны поливы и подкормочки. Вот инкубация. Инкубация, если вы хотите получить к полнолунию следующему хороший здоровый молодняк курей, цыплят, то можно как раз яйца куриные закладывать на инкубацию 2 и 3 февраля. Следующая рубрика «Луна для дома, для здоровья» с 30 января по 3 февраля 2024 года. Хочу сразу сделать обзор энергии. Завершается 3 фаза и начинается 4. И уже 10 будет у нас новолуние. Поэтому Луна здесь энергии не несет никакой. Да и там планеты не очень-то в хорошей конфигурации. Аспекты не позволяют особо развернуться и хороший результат получить. Поэтому мы в этот период ничего не начинаем нового. Если хотим успеха, то начнем уже с 13. С 13 до конца февраля будет хороший период после новолуния. А сейчас пока готовимся к этому делу, думаем, расчеты делаем. Ну и насчет покупок тоже крупные покупки в этот период лучше не покупать. Теперь идем в дом 30 и 31 января. И 1 февраля здесь работают стихии воздуха, весы. Поэтому здесь все должно быть нормально. Единственное, что 1 февраля вечером может быть дым. А теперь стрижка волос, стрижка ногтей. Смотрите, вот эти виды работы с нашими волосами и ногтями нужно начинать 30 после 10 утра, 31 и
1 февраля до 10 утра нужно это завершить. Луна без курса начинается в 11:04. Вот нам нужно до этого времени завершить эту важную работу. Можно красить волосы 30-31, это органика должна быть обязательно. И 1 февраля до 10 часов тоже органика. Мыть волосы можно 30-31, а вот 1 до 22 часов нужно успеть помыть волосы. Сауну не планируем на эти 3 дня. Уход за кожей, маски у нас не работают 30-31, а 1 только после 22 часов 30 минут. Очистка кожи, убывающая луна, продолжается, вот этот важный цикл. Очищение организма можно проводить 30-31 января, но без голодания. Рукоделие прекрасно у нас будет 30-31 и желательно все завершить до 22 часов 1 февраля. Для теста актуально немного больше жидкости. Стирка и уборка, если это не сильно грязные вещи, можно их убрать, постирать. Ремонтные работы планируем 30-31, 1 завершаем до 13 часов. То же самое при хорошей погоде, проветривание вещей 30-31 прекрасное время, и до 13 часов нужно завершить 1 февраля. Идем дальше. Февраль, 2 и 3 февраля в Скорпионе всегда стихия воды дает нам дым, так что будьте внимательны с печкой. Стрижка волос, стрижка ногтей, покраска волос и мытье волос в Скорпионе не планируем и не проводим. Сауну тоже не планируем и не проводим. Уход за кожей, маски работает хорошо. Очистка кожи очень хорошо, продолжаем цикл. Очищение организма не планируем. Рукоделие тоже не планируем в Скорпионе. Лучше не начинать ничего. Для теста оно будет плывет, ведет. Просто невозможно с ним работать. Мы в такие дни стараемся не использовать продукты и то, что мы готовим, но без теста. Готовим что-то другое. Вот смотрите, стирка и уборка, да, с плюсом 2 дня, 2 и 3 февраля. Плюсы, это говорит о том, что очень хороший, качественный будет и стирка, и уборка. Пятница и суббота, как хорошо. Ремонтные работы не планируем и не планируем проветривание вещей. Важная информация о здоровье. 30-31 января и 1 февраля 2024 года будут работать энергии знака Весы. Луна в Весах, а в это время уязвимы почки, мочевой пузырь, мочеиспускательный канал, мочеточники, надпочечники, женские половые органы, мочеполовая, выделительная, нервная система и система желез. В дни весов нельзя проводить урологические операции. Это уже бывающая луна, поэтому будут успешными операции в области головы. Эффективное лечение зубов, ушей, можно удалять зубы, можно лечить любой орган в области головы. Пожалуйста, сейчас как раз хорошее время удалять зубы и заниматься протезированием зубов. Еще один важный совет на дни весов. Держите в тепле ноги, область таза, чтобы не застудить почки и мочевой пузырь. Ну и нельзя употреблять в это время алкоголь. 2 и 3 февраля это время, когда Луна будет находиться в знаке Скорпион, а в это время уязвимы прямая кишка, сфинктер, половые органы, мочеполовая и нервная система. Сразу же совет тот же самый. Ноги и область таза должны быть в тепле. При Луне в Скорпионе нельзя проводить операции на органах мочеполовой системы. Обостряются в это время болезни мочевого пузыря, геморрой, эрозия шейки матки, воспаление яичников. Под угрозой вся воспроизводительная система и повышается риск заражения половыми инфекциями. Но что же у нас можно делать? Это же убывающая луна. А можно лечить
и удалять зубы, заниматься протезированием зубов. Можно лечить верхние дыхательные пути, возможны операции удаления гланд, аденоидов, лечим гайморит и тоже нужные оперативные вмешательства можно проводить в это время. На этом мы завершаем сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили, как всегда, Раиса Горяченко, Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах, всех вам благ, тепла и уюта в ваших домах. И до нових встреч на нашому каналі в нових відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спецвипуск, присвячений всім нашим справам з 30 січня по 3 лютого 2024 року, час київський. В першу чергу, як завжди, розглядаємо агрогороскоп. Отож, 30 та 31 тут все буде працювати енергія ТРС. 30-го після 11 години можна починати посіви. І ми зараз розглянемо, що ми будемо сіяти. І 1-го завершується цей посівний період о 10 годині ранку. Чому? Тому що місяць без курсу починає працювати з 11 години 4 хвилин. Тобто треба завершити посіви насіння коренеплодових овочів. Що ми можемо посіяти в теплицях, а також в теплих країнах. Насіння моркви, буряку, картоплю садимо ранніх сортів в теплицях або ж відкритий ґрунт в теплих країнах. Це якраз знак підходить для того, щоб отримати картоплю, яка буде зберігатися, і морква, і буряк. Тому це така підказка, що ви можете в цей період посіяти, а можете і ще пізніше, зараз 2 дні ще розглянемо, теж для продажі. У нас якраз питання написали нам ті, хто займається вирощуванням коренеплодових овочів і картоплі для продажу, якраз ми вам відповідаємо на ваші питання. Тут картопля буде добре зберігатися, якщо ми посіємо в терезах. Йдемо далі. Розсада. З розсадою також працюємо 30-го з 11 години, 31-го та 1 лютого треба завершити до 10 години ранку. Квіти та кімнатні рослини. Тут нагадаю, що треба перевірити, і якщо необхідно, лікувати цибулини всіх наших квітів, які ми влітку будемо вирощувати. Будь ласка, перевіряйте і лікуйте. Ми можемо провести зелені операції для квітів, розсадних, для кімнатних різних рослин, не тільки квіткових. Це ми все робимо, захищаємо від шкідників та від хвороб. А ось дивіться, це 30-31. А 1 лютого можна буде після 22 години 30 хвилин вже зайнятися поливами і розсади, і кімнатних рослин. Далі йдемо. Поливи та підживлення. Дуже важливо. Поливи не проводимо в знаці стихії повітря 30, 31 і 1 лютого до 22 години 30 хвилин. Поливаємо після 22:30. Підживлення також не проводимо 30-31 і не проводимо до 23 годин 1 лютого. Бачите, в нас тут півгодини різниця. Спочатку поливаємо чистою водою, а через півгодини можна вже розчинити добриво і з цим добривом полити ваші рослини. В саду що ми можемо зробити? Обрізаємо різні гілячки, великі, малі. Це у нас буде 30 і 31. І це треба зробити буде ці роботи до 1 до 16 години дня. Зелені операції для теплих країн. У нас є підписники саме з теплих країн, відповідаємо на їх питання. Зелені операції будуть актуальні 30-31, 1 лютого до 16 години дня. Збираємо врожай 30-31, 1 до 16 години. Робимо заготівлі не тільки з рослинництва, з продуктів рослинництва, а тут і тваринництво, і птахівництво. Готуємо 30-31 січня і 1 лютого до 16 години. Квашення капусти не плануємо. Настоянки готуємо
30-31, 1 до 16 години. А от збирання лікарських рослин для теплих країн актуально 30-31, а 1 лютого до 12 години дня необхідно завершити цю роботу. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі потребують зелених операцій, проводьте їх, захищайте від шкідників та хвороб, це 30-31, а 1 вже після 23 години поливи та підживлення. Інкубацію на ці 3 дні не плануємо. У нас залишається 2 дні. Вони дуже цікаві, тому що у нас будуть можливості працювати з насінням, з рослинами скорочений час, тому що у нас буде перехід місяця із 3 у 4 фазу. Це 3 у нас якраз. І він якраз бере у нас час після 14 години 2 лютого і завершиться о 14 3 лютого. Тому давайте зразу ж розглядаємо 2 дні. 2 лютого до 14 години дня ми можемо сіяти насіння редису, дайкону, буряка, моркви, висаджувати картоплю для продажу, але вона не буде зберігатися, це скорпіон. Це можна зробити до 14 години дня. Потім перерва. І з розсадою ми працюємо до 14 години. Спочатку доби та до 14 години дня. Пікірування квітів проводимо, також розсада і не тільки пікірування квітів, до 14 години дня. Поливи та підживлення вся доба. Поливи і підживлення для будь-яких рослин у нас теж вся доба. Захист від гризунів та зайців – це у нас садові роботи. І зразу ж хочу розглянути посівні роботи 3-го. Тут ми повинні знати, що ми починаємо всі посівні роботи після 14 години. Теж сіємо редис, насіння редису, дайкону, буряка, моркви, картопля в теплицях. Це вже після 14 години дня. Так, після 14 і розсада. Починаємо з нею працювати. Пікірування, перевалка, пересадка. Кімнатні, як квіти, розсадні, кімнатні, можна пересаджувати, до речі, кімнатні рослини, але після 14 години дня все це ми проводимо. Поливи та підживлення проводимо всю добу. Поливи і підживлення ефективні будуть 3-го, також вся доба. І в саду також захищаємо рослини від гризунів та зайців. Ну, а тепер 2 та 3 лютого в Скорпіоні. Не плануємо зелені операції, не збираємо врожай і не робимо ніякі заготівлі. Не готуємо квашену капусту, настоянки не готуємо і не збираємо лікарські рослини. Риболовля. Ось на цей час можна планувати 2 та 3 лютого. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. І ось інкубація. Інкубація яєць курей можна закладати 2 та 3 лютого, для того, щоб отримати вже вповню здоровий молодняк свійської птиці. Птиці курей. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 30 січня по 3 лютого 2024 року. Нагадаю, що це період у нас переходу місяця з 3 у 4 фазу, завершується 3 фаза. Місяць поступово завершує всі енергії, використовувати всі енергії. І тут енергії зростаючої немає, яка може дати гарний добрий початок, старт для того, щоб розпочати справи. Тому поступово енергії все менше і менше, і 10-го буде у нас якраз лютого молодик народиться, новомісяча. І зразу ж хочу попередити, бо багато було запитань, коли ж можна розпочинати нові справи і дорогоцінні покупки робити. З 13 лютого до кінця місяця плануйте оці роботи. Так що зразу ж вам повідомила, а тут ми не плануємо. Це у нас період уже спадаючого місяця. В спадаючий місяць краще нічого не починати і не купувати дорогі речі.
А тепер йдемо в будинок 30-31, та це в нас січень, і 1 лютого. Грубо камін, повинно бути все нормально, тільки сильний вітер, то можуть бути проблеми, може бути дим, і 1 ввечері може бути дим. А тепер стрижка волосся, стрижка нігтей. Будьте уважні. 30-го починаємо після 10-ї ранку, 31-го проводимо і 1 лютого до 10-ї години ранку. Будь ласка, зробіть цю роботу. Фарбувати волосся можна 30-го органічними, будь ласка, красками, 30-го, 31-го і о 10-й годині 1 лютого завершаємо. Мити волосся можна 30-го, 31-го, 1 лютого до 22-ї години вечора. Сауну не плануємо на ці дні. Догляд за шкірою 30-го, 31-го ні, а ось уже о 22:30 наступає гарний період 1 лютого, коли можна працювати з масками. Очищення шкіри у нас цей період вже на спадаючому місяці продовжується. Очищення організму можна проводити 30 та 31, але без голодування, тільки очищення. 1-го не проводимо вже очищення. Рукоділля, гарний час в Терезах 30-го, 31 і до 22 години 1 лютого. Для тіста трохи більше рідини треба. Прання прибирання можна проводити, але якщо дуже брудний одяг і там, де ви збираєтеся прибирати, дуже брудно, то перенесіть на наступні 2 дні. І зараз ми про це розкажемо більш докладно. Ремонтні роботи можна проводити 30-31 січня, а 1 лютого до 13 години треба завершити. Провітрювання речей при гарній погоді також 30-31 і 1 лютого до 13 години. Ну а тепер 2 та 3 лютого – це Скорпіон, це вже 4-та фаза. Що ми тут повинні знати? Ми повинні знати, що тут може бути дим, тому що це стихія води. В цей час 2 та 3 не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей. Фарбувати волосся не можна і мити волосся не можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою можна маски використовувати 2 та 3. Очищення шкіри у нас цей період на спадаючому місяці продовжується. Очищення організму не плануємо. Рукоділля не плануємо в Скорпіоні. Тісто пливе, дуже важко з ним працювати. Краще раніше або пізніше можна працювати з тістом. На ці дні зробити треба вихідний. Прання і прибирання так, з плюсом 2 дні. Якраз дивіться, п'ятниця та субота. Гарний час для того, щоб провести якісно ці роботи. Але ремонтні роботи не плануємо та провітрювання речей теж не плануємо. Далі у нас дуже важлива рубрика, присвячена нашому здоров'ю. 30, 31 січня і 1 лютого будуть працювати енергії знаку Терези. В цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому не можна в цей час проводити урологічні операції. Це для тих, хто по урології питав. Інші органи в цей час доступні. Що можна запланувати? Успішними будуть операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Отож плануйте похід в стоматологічну клініку та займіться зубами. І лікуйте в цей час не тільки зуби, вуха, очі. Це все якраз гарний час для того, щоб в Терезах вирішити ці питання. І тримайте в теплі в ці дні ноги, область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Далі, до речі, відповім на питання щодо протезування зубів. Так, це гарний час 30, 31 січня і 1 лютого. Йдемо далі, у нас ще 2 дні є, 2 та 3 лютого в Скорпіоні. Що ж, в Скорпіоні, нагадаю, вразливі такі органи. Пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будь ласка, тримайте також в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу.
Не можна в ці дні проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. В цей час це не можна, а що можна? Можна лікувати та видаляти зуби, проводити протезування, можна лікувати гайморит, дихальні шляхи, видаляти гланди, аденоїди. Тобто, що в голові у нас знаходиться і потребує якихось оперативних туди міроприємств, будь ласка, це ми робимо. Будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Практично під загрозою вся відтворювальна система. Підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Тому будьте уважні до цих важливих підказок. Ну що ж, як бачите, в нас спеціальний випуск добігає вже кінця. Це відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. Вам всім усіляких гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!